дивних речей, які зараз відбуваються у східноєвропейському пострадянському інтелектуальному просторі. Пострадянські інтелектуали нині зосереджені на пошуках власної ідентичності, а також на конструюванні нових біографій своєї країни і власного народу. Причому спостерігається в цій сфері конструювання нового історичного синтезу спостерігаються дві тенденції. Перша, доволі традиційна, яка пов'язана із інтерпретацією, модифікацією, модернізацією звичайних схем національних історій. А друга тенденція характеризується пошуком нових, нетрадиційних, неконвенціональних підходів до творення національних гранд-наративів. Отже, я хочу поєднати, точніше, порівняти ці підходи, традиційні і нетрадиційні, на матеріалах російської та української історіографії. Як зазначає більшість сучасних російських дослідників, всі інтелектуальні сили російської історіографії зосереджені на створенні, на пошуках нової генеалогії сильної державної влади. Причому в офіційній історіографії, в російській історіографії, в системі історичної освіти, звісно, домінує традиційний наратив, традиційна державницька схема, яка сягає своїм корінням ще до часів Татіщева, Карамзіна і Соловйова. Вона, звісно, була модифікована в російській, в радянській російській історіографії і в пострадянській російській історіографії. Але поряд з цією офіційною схемою російської історії в масовому публічно-популярному дискурсі нині виникають, так обережно, все ж таки поширюються свідомості і верифікуються нові підходи, нові спроби дати принципово інший синтез російської історії. Отже, мова йдеться, перш за все, то, що в такому популярному дискурсі, це яскравий приклад, це такий собі, навіть не серія, а історіографічний серіал, запропонований відомим письменниками, до речі, талановитим орієнталістом Борисом Акуніним. Цей серіал має назву «Історія російського государства», тобто певна алюзія на Карамзіна. І автор, він створив вже дві частини цього серіалу. Це перша частина називається так «Часть Азії, часть Європи». Історія государства російського, мова йдеться про давню руську державу, причому авторський наратив подається разом із сукупністю джерел тієї доби. І друга частина роботи Акуніна називається «Часть Азії. Історія російського государства». Це вже не діптих, а тріптих, який містить авторський наратив, збірку документів і художні твори з цієї доби, з історії цієї доби. В чому особливість підходу, оригінальність, навіть провокативність підходу Бориса Акуніна до російської історії? Ну, по-перше, тобто я би сформулювала дві тези. Перша теза – це все ж таки ідея нелінійності, нелінійного
різноманітного підходу до російської історії. Тобто вона вибудовується історія не як пряма лінія певних подій, процесів, явищ і таке інше, а як перервність, як існування різних форм російської державності. Ну, так він каже, що Московська Русь, Московія – це друга держава. Перша держава – це Давня Руська, які між собою не пов'язані, тобто вони існують абсолютно автономно, навіть герметично. Процитую оригінал. Московская Русь не продолжение древнерусского государства, а сущностно иное образование, обладавшее принципиально новыми чертами. Это другое, второе русское государство. Це перша теза, ідея нелінійності. І друга теза, яку пропонує Акунін, це ідея походження російської державності, тобто витоки сучасної російської державності він шукає в Азії, в імперії Чингісхана. Тобто мовиться про пошуки сильної державної влади в російських контекстах. Також процитую, дуже цікаво. На протяжении двух с лишним веков Русь была частью азиатской державы. Собственно, мы и сегодня являемся страной преимущественно азиатской. Достаточно посмотреть в атлас, чтобы убедиться, границы современной России совпадают скорее с контурами Золотой Орды, нежели Киевской Руси. Иное дело, что попав на 200 лет в зону азиатской цивилизационной модели, Русь там не осталась. Но и к европейской парадигме тоже не вернулась, а попыталась нащупать свой собственный промежуточный путь. Тобто пошуки свого проміжного, особливо ексклюзивного шляху між європейською і азіатською цивілізацією – це, мабуть, основна ідея пошуків сучасної російської історіографії в їх конструюванні нової державницької схеми російської історії. Більш жорстко і більш так виразна позицію Акуніна формулює в своєму, на жаль, останньому інтерв'ю від 3 червня нинішнього року покійний професор Московського гуманітарного університету, почесний президент його Юрій Афанасьєв. В цьому інтерв'ю він сказав: Россия как государство, как тип и модель власти, как цивилизационная определенность представляет собой прямое, непосредственное и сущностное продолжение монгольской орды, продолжение улуса Джучи, он же Белая, он же Золотая Орда, он же страна Московия. И звідси Афанасьев свідомо говорить про міф Куликовської битви, про татаро-монгольське іго, яке оригіналом придумано Карамзіним. Це ситуація в сучасній російській історіографії. Який стан речей в сучасній нинішній українській історіографії щодо пошуків нових моделей національного гранд-наративу? Дещо різні ситуації. Якщо для російської історіографії характерні пошуки цих моделей і їх верифікація в масовому дискурсі, то для української історіографії більш характерним є академічна складова цих пошуків. Отже, професійна корпорація, професійне академічне співтовариство зараз в Україні зосереджена на пошуках на створенні нового грант-наративу. В Інституті історії України НАН України, який я представляю, з 9-го року, протягом року, 9-10 роки,
працювала робоча група, мета якої групи і було створення, точніше обговорення, якась така апробація в першому наближенні методологічних засад, методологічних підходів до створення нової концепції української історії. Треба сказати, що для сучасної української історіографії також характерні, також в її полі діяльності спостерігаються ті ж самі тенденції. З одного боку це традиціоналізм, з іншого боку це пошуки якихось нових неочікуваних підходів до історичного синтезу. Традиційним все ж таки і в Україні традиційною залишається і в освіті, і в академічній науці залишається звичайна схема Грушевського, яка зазнала багатьох там модернізацій, модифікацій, як в діаспорній історіографії, так і в пострадянській українській історіографії, але все ж таки стрижень схеми, звичайної схеми Грушевського, який вже 100 років залишається домінуючим в сучасному історіографічному дискурсі в Україні. Ну, ця схема складається, нагадаю, там 4 періоди: княжа доба, литовсько-польський період, козацько-гетьманський і доба національного відродження. В свій час, ще в 60-70-ті роки минулого століття, блискучий український методолог з діаспори Іван Лисяк-Рудницький, він піддав критиці цю схему Грушевського, яка була альфою і омегою взагалі для діаспорної історіографії. Лисяк-Рудницький закидав схемі Грушевського і різним модифікаціям щодо неї провінціалізм і теоретичну відсталість. Чому? Тому що, на його думку, в схемі Грушевського були присутні такі елементи, як литовсько-польський період і козацько-гетьманський, які, на думку Лисяка Рудницького, не мали аналогів в європейській історії, були надумані, не наукові і відбивали таку провінційність української історіографії. Сам Лисяк Рудницький, хоча він не створив загального синтезу монографічному такому варіанті, він запропонував свою схему української історії, яка цілком вписувалася в пануючий в європейській і північноамериканській свідомості гранд-наратив, тобто національно-державницьку парадигму. За Лисяком Рудницьким українська історія поставала в такої моделі: стародавня і середньовічна історія 6-9 століття, ранньоновітній час від Люблінської унії до кінця 18 століття, третій період українське 19-те, так зване довге століття, кінець 18-го, початок Першої світової війни і четвертий період Україна 20-го століття. До речі, радянська формаційна модель української історії, вона також цілком вписувалася в схему лінійно-подієвої історії, тобто національно-державницький наратив. Але в українській історіографії існували і існують, і, мабуть, ще будуть продукуватися такі нестандартні, неординарні підходи до проблем історичного синтезу. Ну, перш за все, треба згадати схему професора Ярослава Дашкевича, який накидав її в таких загальних рисах в 92-му році. Він вперше намагався подати українську історію з точки зору державницького релятивізму, тобто як чергування періодів державності і бездержавності в українській історії. Отже, він нараховує 7 таких періодів: період Київської держави, потім
епоха так званої першої бездержавності 14-15 століття, потім перше культурно-національне відродження і створення української держави і нації, потім знову період бездержавності 18-19 століття, п'ятий період – третя держава 17-20 роки, шостий період – третьої бездержавності. Внаслідок концентрованого наступу сусідів Росія, Польща, Румунія, нація знову на колінах. Вадима геноциду зазнає Голокосту. І сьомий період, тобто нинішній четвертої державності. В 95-му році на сторінках американського видання «Slavic Review» розгорнулася дискусія «Does Ukraine have a history?» Тобто, чи має Україна свою історію в звичайному розумінні? З точки зору європейського наративу. Марк фон Хаген, який започаткував цю дискусію, його виступ був першим, він звернув увагу на такі особливості української історії, як поліетнічність, прозорість культурних кордонів, розриви в історії еліт, розмаїття ідентичності, дискретність державних форм буття. Тобто всі ці риси, які раніше вважалися вадами, хибами, слабкою стороною української історії, він вважає навпаки, що ці нестандартні риси створюють певний полігон для таких нових підходів до розуміння історії в цілому на прикладі України, тобто така постмодерністська лабораторія досліджень. І були спроби розглядати також в літературі, от не дуже вдалий був такий спільний проєкт російсько-український, коли росіяни для українців писали свою історію, українці для росіян, відповідно, свою. Ну, була така спроба подати з точки зору перервності форм державного існування України, тобто патримоніальна монархія давньої Русі, Галицько-Волинське королівство, латентні форми української державності в структурах Великого князівства Литовського, Козацька держава середини 17 століття, Гетьманщина як автономія 18 століття, Українська держава 1917-1920 років, квазідержавність у складі СРСР, і з 91-го року поява нових форм державності, а саме суверенної країни Україна. Я, як член робочої групи, яка займалася розробкою методологічних засад створення нового історичного синтезу української історії, я би запропонувала і запропонувала в дискусіях свою концепцію, не стільки хронологічно, лінеарно подібну, скільки структурну. Тобто ця концепція, вона ґрунтується на двох синергетичних метафорах. Перша метафора – суспільство – це самоорганізуюча, саморегульована система, яка суспільство як система, якій характерна саморозвиток, саморегуляція, а механізмом саморегуляції виступає навколишнє середовище, сусіди, війни, революції і таке інше. І другий принцип – це принцип нелінійних динамік. Тобто в історії суспільства водночас існують і лінійні процеси у вигляді нормативів, закономірності і законів соціальних, а також нелінійні процеси у вигляді розривів, катастроф і історичних мутацій. Сутність моделі, структурної моделі нового українського синтезу може полягати в тому, що це не хронологічна оповідь з коментуванням, а це все ж таки йдеться про зміну, історія України можна подати як історію зміни форм суспільства, які існували доволі автономно, незалежна, не єдина лінія, а окремо один від одного.
ідея цілісності історичного буття, історія як багатовимірна система, усі складові якої економічна, соціальна, там, духовна, релігійна, політична, мають свої темпоральності і різні конфігурації, які не завжди співпадають. І третя теза такого структурного підходу до історії – історію України можна уявити як сукупність певних етносоціальних світів, які можуть існувати автономно і не обов'язково від епохи до епохи передавати естафету єдиного державного життя, культури, навіть мови. Мені доводилось писати про ці культурні світи, я там їх виокремлюю кілька цих форм. Ну, це, може, окрема тема розповіді. І зараз в українській історіографії дискутується проблема, яку модель нового українського синтезу обрати. І будемо сподіватися, що найближчим часом цей вибір буде зроблений. Дякую.